Як звичайно намалювати собачку породи Йорк? Квадрат і два трикутника, всередині носик, оченята крапочки і паща. Трикутної форми силует тіла і коротенькі лапки. А можна зробити цей малюнок ще крутіше. Зараз покажу як. Беремо чорну кулькову ручку, малюємо короткими лініями контур мордочки і вушок, обводимо носик, оченята, також язичок. Додаємо смішну зачіску, підкреслимо кудлате хутро. Уточнюємо лапки з пальчиками. Домальовуємо на шийник з мілою підвіскою, чорним блискучі очі і мокрий ніс. Зафарбовуємо коричневим ніжки і грудку, залишаючи всередині білим. Додаємо чорної фарби на спинку і щічки. Тепер змиємо фарбу з пензлика і розтягнемо колір. Фарбуємо коричневим мордочку, акуратно біля носика, щоб фарби тут не злилися. Темнішим тоном проходимо по тінях. Жовтим кольором додаємо в центрі тулуба, не повністю заповнюючи фарби. Тінь, що падає, дуже прозоро. Сірим кольором тіні на кістку, червоним на шийник і додаємо чорним кудлатості. Готово! Якщо було корисно, збережи відео і підпишись.